В Новомиколаївській школі обладнали пункт незламності. Запрацював він з грудня минулого року. Розрахований на 100 осіб. Працює пункт незламності цілодобово, тому на дверях розміщений дзвоник. Якщо хтось приходить ввечері або вночі під час комендантської години є така потреба звернутися, то можна подзвонити у дзвоник і черговий відкриє двері. На дверях також розміщений графік чергування, також адреси найближчих магазинів та аптек. В школі також є й укриття, яке розраховано на близько 100 осіб. Людина заходить у приміщення, і ми зафіксували, що він є. Людина виходить, ми зафіксували час, коли вона пішла. Далі таку ми зону зробили для того, щоб люди, які прийшли і хочуть випити чаю, кави, чи зробити елементарно там собі суп, чи просто сісти перекусити і перепочити, то такі от ми поставили столи, стільці. Ми знаходимося в кімнаті матері і дитини. Тобто мами з маленькими дітьми можуть розташуватись саме в цій кімнаті. Діти можуть помалювати, погратися, почитати книжки, можуть перепочити. Ми заходимо в спортзал, у якому облаштовані спальні місця для тих, хто хоче зігрітися і перепочити. Ми не знаємо, в якому стані може потрапити до нас людина. Тут теж стоїть аптечка з елементарними медичними препаратами. Вони можуть тут перепочити, але ж не залишатися на ночівлю, а побути певний період часу, щоб було місце для інших людей, які підійдуть згодом. Пункт незламності на випадок вимкнення світла у нас оснащений генератором. Водою ми забезпечені, у нас є величезні баки для води, вони стоять на кухні. Також є бочки, які наповнені водою, у нас є басейна, тобто водою ми на перших 3-5 днів забезпечені. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.